Хмельницький, де зводять барикади. В принципі, фактично її вже звели. Зараз її добудовують і обливають інтенсивно водою. Комендант Майдану Андрій Парубій зараз віддає наказ готуватися сотням самооборони, які стоять попереду барикади, повертатися на місце своєї дислокації. Тобто шлях з Інститутської до Жовтневого палацу фактично вже перекритий і периметр Майдану розширений ще. Алло, скажіть, будь ласка, чи відновилася трансляція, чи ви бачите? Певно, такі технічні були затримки. Отже, я відходила. Порадилися з експертами в нашому прес-центрі. Порадилися щодо того, чого це вони так переносять, відкладають оголошені рішення. Ну і вирішили ми, що таки так. Один з експертів каже, що, ну, вони мають на чому опозиція вирішила наголошувати результати перемовин з Януковичем зараз, а перенесли, відклали оголошення цих результатів на ранок, обґрунтовуючи це необхідністю узгодити домовленості з громадським сектором. Вітаємо, хлопці. Вислов таку. Для телеглядачів таку версію, каналу що просто прийшли. Вони отримали три рази по носі від батьків. Ви готові? Пішли вони до батьків, батьків дав їм по носі. І скоріш за все, а інший експерт і сказав, що вони погані. Що результати були такі цих перемовин, що... Ну, власне, у дусі того, що фараон, що міністр юстиції казала. Ну, вона сказала, що результати погані, оскільки опозиція відмовилася визнати, засудити дії екстремістів, дії Майдану і таке все інше. Тобто, якщо одним з результатів перемовин було таке, то можна собі уявити, що там... За інший результат. Ну, ще один експерт сказав, що, скоріш за все, Ян Янукович запропонував опозиції деяке пом'якшення нового закону про диктатуру в обмін на те, що вони розпустять Майдан. Ось такі ось результати. Ось такі версії, власне. Зараз ще. Порадимося. Ми, звичайно, всі ми стурбовані, що буде завтра вранці, яке буде розвиток подій. Нагадую, що нас зараз немає стрімінгу з Грушевського та з нової баракади на Стуцькій, що будується. Здається, що нас цього направлення цілеспрямовано глушить. Ну, а можливо, просто...
закінчила проводити, нічого техніку. Нагадуючи техніку, яку потрібно будемо трансляції, це звичайні, добре, якщо айфони, так інші смартфони. Айфони ще не такий поганий відпадок. І ми завжди потребуємо, зараз ми звичайно з ладу, якась їх частина техніки, ми потребуємо навіть апарати айфони, котрі були в використанні. Нам потрібні банки, тобто USB-батареї, нам потрібні модеми з фантомним живленням для більш цілісних трансляцій, тому що вони перериваються через те, що, як у мене, наприклад, вчора, чи то трансляція була заглушена, чи то банка здохла, ну, тобто батареї. Ну і навіть запам'ятати не встигла, там дуже був шикарний кусок, шматок, з дуже красивим інтерв'ю з протестувальниками, красивими кадрами, але навіть запам'ятати не встигла. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в ефірі англомовні слухачі, чи є кому англійською мовою розповідати? Please, if there are any English-speaking audience who doesn't understand Russian or Ukrainian and who would like to be updated about Ukrainian events in English, please give me a sign. I'll update you with the English information, with information in English, with a pleasure. Як зв'язатися з лідером Автомайдану на сайті? В них є сайт. Тільки що прийшов наш колега з інститутської, сказав, що ну він зараз піде докладніше подивитися, що там відбувається. Сказав, що ну, будуються барикади вже, начебто є чутки, що захопили якусь будівлю і починають видирати світлофори та дорожні знаки для того, щоб використати їх у, для укріплення барикад. Я перепрошую, у нас сходячий дзвінок. Алло? Здравствуйте, доброї ночі. Ага. Та не тільки в Києві. Доброї ночі всім. Хто біля сцени залишився, я всім був. Не дивіться на моє обличчя, я з Грушевського. Слава Україні! Ще раз доброї ночі, Майдан. Я сьогодні просто хотіла сказати вам, що я буду сьогодні більше на Грушевського. І тому не дивуйтесь, що я не встигаю прийти з вами гімн заспівати і робити всі речі, які я роблю зараз на сцені, через те, що вважаю більш актуальним знаходитись зараз там. Час від часу просто не лінуйтеся проходитись туди і робити ротацію, просто таке мінімальне чергування. Там зараз вже так більш-менш облаштовано, гарно, бочки, тепло. Дівчата, волонтери, обов'язково носіть туди чайок, канапки. Там на першій лінії, максимально близькій до Беркуту, там спокійно зараз все хлопці просто укріплюють там і так далі. Не хочу говорити багато речей. Просто носіть їм туди, волонтери, це для вас оголошення, носіть їм більше туди чаю, бо там люди ну, не мають змоги, розумієте, там через дві барикади, носіть канапочки і чай. Добре.
Я не знаю, як часто я буду сюди з'являтися, тому для всіх, хто зараз в онлайн дивиться нас трансляцію, якщо будуть якісь необхідні термінові повідомлення, ви будете знати щось мобільно, пишіть мені смски одразу на телефон 067-672-6724. Я кожної ночі оголошую свій телефон 067-672-6724. Ще раз оголошення. Ротуйтеся, час від часу чергуйте Європейська Грушевська. Друге, чай, канапки, волонтери туди так само в першу лінію, не забувайте хлопцям носити. І гарної всім вам мирної ночі, спокійної. Мама, я тут, зі мною все добре. Мама моя переживала, що я їй не дзвонила 4 години. Все нормально, слава Україні. Більше не можу говорити, бо повернувся наш колега з прикладеною сітучкою, доповідає, що зростає не по днях, а по часах барикада біля Нацбанку. Тільки що пройшла з... Дякую дуже. Я тут. В разі чого я час від часу буду тут з'являтися на сцені. Перша, здається, сотня самооборони. Вони дуже так красиво тут шукуються, маршрують, тренуються, увесь день тренуються. Дуже красиво було, як вони при сонячному світлі сьогодні тренувалися черепаху будувати. Так воно якось жизнеутверджуюче було, життєстверджуюче. Тобто, так, ну використовують різні підручні матеріали, сніг з мішками. Подивимося, може ми зможемо постримати трохи звідти. І вам доброї ночі, Сергій Хоменко. Уже
курки. Строительный материал. Что интересно в моей заметке? То, что все люди выполняют работу, и никто не пытается стать старше. Надо выполнять работу ради общего блага. Ночная жизнь города Киева. Нет, не ради меня. Чем-то ради свободы. Нет, Россия, какая разница? Время должно быть интересно. Добрий вечір. Ми зараз знаходимося на вулиці Інститутській. Тут же зведено барикаду за жовтневим палатком. Інститутські дружні засоби. Основним матеріалом є мішки зі снігом, але пішли і дорожні знаки, і паркани залізні, і смітники. Зараз барикаду поливають водою. Сотні самооборони, які прикривали зведення барикади, вже відходять за барикаду і повертаються на місце своєї дислокації. Треба зазначити, що серед загонів самооборони є навіть дівчата. Атмосфера на Майдані, на Інститутській зараз робоча, якщо можна так сказати. На вулиці Грушевського наразі затишчя. Наші люди говорять, що зараз там затишчя, там побували лідери опозиції, говорили з людьми, нації піднесені. Thank you.
Смотрите, какая плавность действий. Ассамблея национальности Украины выражает свои соболезнования семьям загиблих в Киеве на улице Грушевской. И планируется вечер памяти, мемориальный вечер. Сейчас скажу, где. Ну, ви знаєте, що двоє загиблих, з п'ятьох або сімох загиблих під час подій останніх днів у Києві були армянського та білоруського походження. Ми зараз дивимося на «Українській правді», яка в них версія щодо останніх подій, щодо відмов лідерів опозиції оголосити сьогодні результати перемовин із владою. Нагадаю, вони сказали, що оголосять ці результати тільки завтра вранці, бо потребують додаткових консультацій із громадським сектором. Посмотрите, як працює Майдан, присоединяйтесь. Роботи хватить на всіх. Пусть кто-то скажет, что здесь за деньги. Мне очень интересно увидеть такого человека. Так, добрый, спустились. Зараз на «Українській правді» ми читаємо тільки що годину тому опублікована інформація про те, що, ну, так коментують останні події, що перше, учасники Євромайдану та лідери опозиції ухвалили рішення про вихід з переговорного процесу з громадською та розширення території Євромайдану до вулиці Ольгінської. Про це повідомив Арсеній Яценюк та Олег Тихнебок спільним рішенням.
Майдан, пише «Українська правда», проголосував за те, щоб вийти з переговорного процесу. І кожен з нас на себе відповідальний за те, що активно продовжують боротьбу, але побратими наші залишаються ув'язненими. Нюк також проголосив вулицю Грушевської території Майдану. Дуже приємно. Вже ми так би зруднилися з цією територією, з газами та бурхливими гранатами. Вже будемо скучати. Так, ми йдемо на подальшу боротьбу за умови, що є дисципліна виконання наказів «Єдине військо», сказав Технібок. Ну, нагадаю, що протягом останніх днів щоб дуже багато було висловлено думок та коментарів щодо того, що дії треба більше скоординовувати. Це можна було видно на побачити на баркаді, коли одна частина, скажімо, мітингуючих починає якийсь миротворчий процес, а інша в цей час, наприклад, одні як вчора намагалися дати можливість пожарній бригаді загасити пожар у будинку біля барикади, на горі навіть жінка якась спала. В цей час зліва правий сектор кидав гранату до ФРІ. І треба було брало якийсь час угомонити їх, щоб вони саме в цей час нічого не кидали, не провокували, дали можливість загасити пожежу. Пшонко обіцяє пом'якшити долю арештованих активістів, якщо дивіться, якщо інші підуть з Грушевського, всі. Ми бачимо, що тут влада дійсно, як мій колега експерт висловив таке припущення, що влада пообіцяє деякі пом'якшення. Ну, наприклад, закону про диктатуру. У разі, якщо протестуючі згодяться припинити активні дії, чи звільнити Євромайдан, чи звільнити Грушевського, ну, тобто підуть на значні поступки, тоді влада пообіцяє незначні пом'якшення. Голова МВС Віталій Захарченко каже, що Майдан не буде зачищати, якщо Грушевського звільнять. Тому що, ну, дійсно, вибачте, мінусова температура, має бути тепло. Ми деяку інформацію будемо давати, але орієнтуйтеся, щоб було вам більш-менш тепло. Тут напівпуста палатка, там тепліше. Та от десь тут є зі сторони сцени, туди така зелена, не знаю, наскільки зараз видно, що вона зелена палатка. Ось, десь є теплі чаї, ось там світлиця, підходьте, там прямо туди біла, теплий чай. Обов'язково грійтеся. Кажу, грійтеся, я ж не політик, що ви мені кажете, не чекайте. Ну, ви знаєте, до кого підійти, щоб сказати. Ну, що ви мені таке говорите? Ну. Ви там зорієнтуйтеся з людьми, домовтеся, щоб вас пустили. Тоді я єдине, що можу зробити. They should be consulted with the results of negotiations, still should be consulted with civil sector.
злочинний приказ, а злочинний приказ їм можна не відповідати. Тобто, як на дурака не розповідати. Другий варіант, перейти на сторону народу і спору. Зразу, зразу два варіанти. Трус, який до мабу, а інші варіанти, як народу. А ну, на рейте, мого села. Тим хлопцям, і хлопцям, звірам, і історам, і збирку, їм кінцю, прощення нема. Що ми говорили про війни, були в мене Отже, ми тільки що з'ясували, що ми тут одну новину пропустили. Я тут розповідала, що Кличко оголосив, що він буде, що вони будуть оголошувати результати перемовини тільки завтра. Я перепрошую, була не в курсі, мабуть, коли я їхала з дому сюди на чергування, а також мої експерти були не на раді, він цього ще не чули. З'явилася інша новина, що попри попереднє рішення оголосити результати завтра, котре було оголошено Кличком, із сцени. Технобок все ж таки вийшов на сцени та розповів про ці результати сьогодні. Ну, результати були такі, що що влада вимагає Майдан піти на суттєві поступки, на звільнити Грушевського. І в обмін на це вони обіцяють не зачищати Майдан. І, ну так, не зачищати Майдан. І все. Жодних покращень, пом'якшень диктаторських законів, нещодавно прийнятих, як припускав мій колега, експерт. Серйозні барикади по всьому периметру. Ну, це дійсно ніхто з нас такого не очікував, що все ж таки оголосить результати зараз. Тому ми якось розслабилися, не були в курсі. Це ж таки ніч. Але якщо якось спробувати пояснити, як це могло статися, ну, у мене була така версія, що вони просто дійшли не згоди один з одним, посварилися, щось таке. Що вам казати? А мій колега коментує значно пряміше це, не більш прямий та чіткий та відвертим чином. Каже, що Кличко оголосив це рішення розповісти про результати завтра, спираючись на необхідність порадитися з громадським сектором, сподіваючись потім щось так на цьому зіграти, ну, тобто повністю. Владі оголосить, що ви знаєте, громадськість не згодна з таким, тому ми не згодні на ваші умови. Ну, власне, така зважена позиція, звичайно, він
Шановна громада, стосовно загублених речей, якщо хтось щось дійсно знайде, він вступав ці переговори під ногами, від імені громади, знаєте, тут багато народу, всі щось а чому ж тоді Тягнібок так вчинив? Все ж таки вийшов на сцену та оголосив попри всі загублені речі передавати нам, а ми будемо вам рішення оприлюднити результати перемоги тільки завтра. Ну, експерти така версія, що він не просто посварилися, що Тягнібок вирішив трохи так. Він не золотий, скажімо так, опустити Кличка, бо Кличко дуже швидко набирає один оберти, і найдорожчий був загублений кимось на Грушевського. Отакий ключик, він у нас і є двом іншим лідерам опозиції, можливо, він комусь дуже дорогий, для когось він є дійсно золотим. Підходьте Жаба сюди, Давид. Питайтеся. І він вирішив таким чином по-друге трохи опустити Кличка. Ось так, люди мої, сумно виглядають відношення між лідерами опозиції. І я ще обіцяла оголосити, де і коли відбудеться меморіал. Добре, мене тут меморіальний якраз вечір присвячений жертвам. Сказали, що ми будемо насильство робити, якщо терміново не знайдеться власник, бо ось деякі документи у нас тут лежать, мабуть, 4 вже, власників досі немає. Вони виразили співчуття, то якщо одразу не знаходиться власник, ми будемо передавати в будинок присвячується міжнародному дню пам'яті жертв Холокосту. І ми будемо передавати всі ці документи, за якими терміново там протягом, наприклад, 2 днів не приходять сюди до нас, ми будемо передавати все це туди. Про ключик золотий я вже сказав. Далі. Знайдено нами паспорт Беркуту, панянки Ангеліна Олександрівна Карякіна, 85-го року народження, молода, гарна дівчина. Ангеліна, твій паспорт вчорашній та позавчорашній жертв. Хто знає також Ангеліну Карякіну, передайте їй, будь ласка, що її паспорт знайдено. Він у нас. Якщо близько сотні вона так швидко не прийде, то я кажу, потім ми віднесемо в стіл знахідок будинок профспілок. Це 2. Значить, далі маємо банківську картку Приватбанку. Мої колеги якраз кажуть, як швидко все застерігається. Ми, власне, про це саме говорили, що більш швидко подію. Дмитро Марчук, звісно, банківську картку можна і відновити, ну. На всякий випадок, якщо знову ж таки вона комусь дорога, то вона тут. Так, наступні загублені речі. Знайдене пенсійне посвідчення. Ну, нагадаємо, сьогодні взагалі події дуже швидко розгортуються. Пенсійне посвідчення Головко Ірини Олександрівни. Шириться рух в обласних центрах, потім віднесемо захоплення обласних держадміністрацій. Цілю цих акцій є скасування державної адміністративної влади та передачу влади місцевим радам, котрі є єдиними легітимними органами на Україні, органами влади. Нагадаємо, який процес у волі активісти вимусили голову адміністрації відмовитися від своїх повноважень, подати відставку. Встановили рік народження 61-й, 20-го травня. Управління обласної ради, обласних депутатів, народних депутатів. У Житомирі захоплений будинок обласної державної адміністрації. Далі. В Рівному міліціянти перейшли на сторону народу. Студентський квиток, Національний університет Києво-Могилянська академія, Ревін Олександр Сергійович. Олександре, Ревін. Студент Києво-Могилянки. 2 студентські квитки у нас. Хто знає Олександра Ревіна? Автомайдан, може його повідомляє, що через рідних одногрупники. Передайте йому, будь ласка, що його через рідних беркутів з Грушевського повідомляє, що хочуть скласти зброю. Але є багато відморозків, які будуть стріляти і по них. Це ще не все. Знайдено картку киянина. Власник Рава Тетяна Володимирівна. Рава Тетяна Володимирівна. Картка киянина. Це ще не все. Знайдені водійські права.
Мирно Курсник Руслан Шевченко, который активистом, организатором IT-тенту, пишет, что все-таки насколько на Майдане спокойнее, чем в интернете. Так, дуже багато моїх знайомих кажуть, що дома воно тривожніше перед телевізором, тому приїжджають сюди. Ну, про це я так, про себе я так сказати не можу. Хлопці не знаю, як дуже спокійніше. Ямшучок для мобільного телефона. Але дома, ну, в мене просто великий дефіцит сну. Точно жіночий, бо ближче. Мені дома подобається. Так що, вдруг звертайтеся. Але, звичайно, більше подобається тут, тому я вдома буваю значно менше. Знову ж таки, хто, я повторюю, хто знайде якісь речі, будь ласка, приносьте їх або, ну, краще одразу до нас. Тут більше користі від мене. До сцени, до білого намету батьківщини, от сюди, до сцени. Приносьте до нас. Хлопці-охоронці. Можете впустити ось два моїх музиканта, Тарас Козак. Впустіть їх, будь ласка, до сцени, то ми з ними гімн співаємо ще години. О, дякую. Повторюю вам інформацію. Всі загублені речі приносьте, будь ласка, нам сюди, охорона передасть, ми зачитаємо, оголосимо за це в мікрофон. Якщо власник не знаходиться досить швидко, всі ці речі будуть відноситися у стіл знахідок, який знаходиться в будинку профспілок на першому поверсі. Знову ж таки, і дуже велике прохання. Якщо хтось загубився, хтось когось не може знайти, якщо є якесь термінове оголошення, пишіть записки, не передавайте, будь ласка, отак від вуха до вуха. Пишіть записки, але пишіть гарним, розбірливим почерком, великими літерами. Домовилися? І ми будемо їх тут зачитувати. Тому що інформація поки дійде від одного охоронця до іншого, потім до координатора сцени, потім до мене, вона зіпсується обов'язково. От. І ще одне прохання. Не підходити з проханнями на кшталт «Я от загубив, знайдіть». Ми просимо тут всіх на Майдані, якщо знайдуть, то приносьте, а так, ну, просто дуже важко казати, просити людей шукати щось таке невідоме. Прохання у нас одне. Якщо ви знаходите якусь загублену річ, приносьте, будь ласка, нам сюди до намету, нам передадуть охоронці, і ми обов'язково про це все оголосимо. Дякую. Ключик золотий, документи, водійські права, паспорт, все це знаходиться у нас. Для тих, хто, може, щойно підійшов, повторюю ще раз. Знайдено паспорт Ангеліни Олександрівни Кірякіної, місто Київ, 85-го року народження. Паспорт у нас. Пенсійне посвідчення Головко Ірина Олександрівна. Пенсійне посвідчення. Студентський квиток студента Києво-Могилянської академії Ревін Олександр Сергійович. Картка киянина на ім'я Тетяна Рава. Водійське посвідчення Шевченко Ганна Анатоліївна, місто Київ. Хто знає цих людей, скеровуйте їх до нас. Ми їм залюбки віддамо їхні загублені речі. Дякую.
Я перепрошую наших глядачів трохи. Відволіклися ми, розбираючи новини та намагаючись знайти якісь пояснення та коментарі, що ж таки відбувається в нас з цими перемовинами, що нас чекає завтра. Давайте покажемо це нашим гітарниками. Ой, зараз буде гімн, я перепрошую, після гімну, я мабуть, я поки гімн почитаю, що писали, ми відповісти час, доки ми... Ми потім попросимо наших священнослужителів після служби розказати, що взагалі в церкві з інтригами політичними, а потім я, мабуть, все ж таки, мені вдасться зробити апдейт англійською. Легенда, не легенда, взагалі, ну для мене це казка, дійсно, яка несе радість. У нас час гімну, за давньою традицією, ще з листопада, кожну годину вночі для підняття нашого бойового духу ми починаємо зі славня України. Хто на посту, каски можна не знімати. З огляду на мороз, жінок теж просимо свої головні убори не знімати, бо нам треба жінки здорові і сильні. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на зоні. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу час молитви.
через випробування цієї ночі, випробування теменю, випробування цим морозом, який підійшов до нас. Цього прийшов час для того, щоб ми могли пригадати, що ми, якщо дуже сильно захочемо, то можемо чогось добитися, можемо напрацюватися, можемо старатися для того, щоб добитися того, чого хочемо. Але якщо цього не поблагословить Господь, досягнення можуть бути втрачені. Тому ми не просто трудимося, добиваємося чогось потом і кров'ю, але просимо Бога розпізнати, що є добре, просимо Його благословити це, показати нам, як це робити. Тому як християни, як віруючі люди, постійно пам'ятаємо про молитву.
Я дуже перепрошую, просто не встигаю, дуже пожвалений чат, не встигаю я все читати. Одночасно ми тут намагалися з'ясувати, що за інтриги відбуваються з оголошенням результатів перемовин. Це дуже природно, що у нас ці перемови настільки дуже цікаві. Це дуже важливо для нас, тому що від цього може залежати можливий, наскільки спокійним буде завтрашній день, яка буде доля Майдану, яка буде доля баракадного Грушевського. Ми продовжуємо інформувати вас про найсвіжіші події цієї України. Є дуже гарна новина. Євген Нищук з цієї сцени говорив про те, що у Сумах багатотисячна колона, позавчора ми 12 годин робили тієї доби, багатотисячна колона рушила в бік своєї обласної державної адміністрації для пікетування вимогами звільнити облдержадміністрацію і надати її для місцевої нормальної ради. Так от поступила нам інформація, що події там розвертаються наступним чином. Мітингувальники, а їх там уже близько 5 тисяч, заблокували облдержадміністрацію Сум, поставили там дуже велику кількість скатів автомобільних і викликали до себе голову обласної державної адміністрації Сум. Сказали: виходь на діалог, інакше будемо палити. Ми мирні, але якщо не вийдеш на діалог, будемо палити. Чим це все в них там закінчиться, ми вам повідомимо трошки пізніше. А зараз от у нас є відео із Сум. Коротке, я прошу його поставити на екран. Для того, щоб ми бачили, що наша країна дійсно соборна, а не так, як влада там каже, що там на Майдані зібралися представники там 3 областей. Суми повстали. Суми з нами. Сумчанам. Молодці сумчани. Отакий гарний подарунок до Дня Соборності України. Вхід і захід разом. Україна понад усе. Україна понад усе. Україна понад усе. Разом сила. Разом сила. Разом сила.
Давайте привітаємо наші славетні закони самооборони гучним тричі «Слава! Слава! Слава!» А поки наші дівчата шукають для вас гарну корисну інформацію, що у нас там діється по областях, хочу вам нагадати, з чого взагалі сьогодні це все почалося, отакі в областях. Як ми пам'ятаємо, у нас розпочали все львів'яни, вони зранку організовані прийшли до свого губернатора, отак, тихенько так прийшли, але так серйозно, і сказали: «Пиши заяву, ми не хочемо бачити тебе на посаді губернатора». Ну, просили дуже гарно, тож довелося підписати. Молодці, львів'яни, дякуємо їм за це. Як гарний такий приклад, Львів і Суми, молодці. Далі їхньому прикладу наслідували інші області. І зараз ми покажемо вам відео зі Львова. Азаров стосовно цього. Невже він і далі буде розповідати, що тут у Києві зібралася там якась невеличка групка невдоволених людей? Дуже приємно, що наш протест розрісся вже на всю Україну. Що ми з вами не тільки в Києві будуємо тут свою Січ, будуємо нову владу, а що регіони також відгукнулися, і в областях люди почали потрошку дійсно наводити справжнє народовладдя. Це дуже гарна звістка, це тішить. Є у нас ще відео якесь? Я думаю, це краще задати через телекамери Дніпропетровську. Дніпропетровськ! Вся Україна на Майдані вас питає: коли ви вже повстанете, козацька земля? Чи козаки Дніпропетровська з нами? Дніпропетровськ, вставай! Донецьк, вставай! Луганськ, вставай! Харків, вставай! Полтава, вставай! До речі, щось мені так сумно за моїх земляків, за полтавців, щось я ось не бачу в них взагалі там нічого. Де ж козацький край? Невже скурвилися наші полтавські козаки? Я знаю, що тут, на Майдані, полтавців дуже багато. Але де ж самі Полтаві? Чому досі немає в Полтаві гарних таких мирних, але таких рішучих пікетів під облдержадміністрацією? Я думаю, що в Полтаві є гарна сусідня область, у якої вони можуть брати приклад. Так, я знаю, треба із Сумів. Я знаю, я сам полтавець. Я з Половок. В Черкасах, поки ми не знаємо інформацію, я ж кажу, там дівчата готують, дивляться інтернет. Насправді є дуже велика проблема, на Майдані дуже поганий інтернет. Дуже поганий. Ми, мабуть, теж стикалися з цією проблемою. У нас одна сторінка завантажується хвилин 5. Тому
Ну я не знаю, з чим це пов'язано, начебто і не так багато людей зараз на Майдані, але дуже великі проблеми з інтернетом. До речі, щодо Дніпропетровська, свідомі люди з сходу в Фейсбуці пишуть, що через друзів подають інформацію, що в цих регіонах ще набагато все складніше. Тітушки розганяють, б'ють, люди не знають, куди звертатися при потребі. І що їм десятки разів важче, ніж нам тут, коли ми згуртовані. Тому просять також у Фейсбуці, хто як може підтримувати людей з Східної України, давати інформацію, до кого туристів можна звертатися, як об'єднуватися. Тим більше, хто може був на Майдані. Отже, я знову взяла паузу. Ми спробували трохи так обговорити. Підійшли наші колеги з політологічною освітою. Спробували трохи обговорити, що власне відбувається. Якщо дивляться зараз прямі трансляції в інтернеті, люди зі сходу України, з Дніпропетровська, з Кіровограда, з Запоріжжя, кияни можуть поділитися своїм досвідом. Цьому свавіллю, цим тітушкам можуть завадити тільки самі люди. Обговорювали, щоб мало значити такий поворот в події з цими перемовинами, що нам світить через знов звонити, як ми можемо продовжувати. Цей раз розв'язується з Росії. Можна повчитися у Автомайдана, алло? Який щовечора, щоночі їздить в Києві. Добрий вечір. І патрулює вулиці. До речі, добрий вечір. Саме завдяки такій нашій народній міліції, яку вже тут Канада, мені здалося, що це Росія. Сімка була на початку. Дуже приємно, Канада. Вчора чи позавчора, я вже це не пам'ятаю, тут скільки ночей вже тут з вами, вже всі ночі. Доброї ночі, Канада, я перепрошую. Вдалося схопити мародера, який тут на Грушевського намагався пограбувати. Мене звуть Надя. Магазин Бува. Можливо, хто був, то пам'ятає. Тут було багато священ. Ми провели цього хлопця сюди. Мені дуже приємно. Він розбив вітрину і намагався пограбувати. Ну, ми розуміємо, для чого це робиться. Там постійно багато кінокамер для того, щоб на наступний день розказати, алло, що це все Євромайданівці, що це їхній безпреділ, що це вони роблять. Слава Богу, наші гарні хлопці його зловили. Тут його наші святі отці відчитали гарно. Ну, була ідея віддати його міліції, але на міліцію офіційну у нас уже надії немає, тому було прийнято рішення віддати його власнику магазину, що й було зроблено нашими хлопцями. А далі хай вже цей власник з його батьками цього хлопця, бо хлопець секунд малий, я не знаю скільки йому, 17-18 років. От хай власник і думає потім разом з його батьками, як його покарати. Я не знаю, чи вже говорили цю інформацію, але включайте нас прямий ефір, там поговоримо. В тому числі в Рівному блокували адміністрацію державну. Але ще сталося дуже цікава така новина, яка є, що Рівненська міліція подала у відставку сьогодні. Я прошу показати відео, як люди, громадяни Рівного, зробили коридор від адміністрації, випускали свідомих, наголошую, свідомих працівників міліції. Працювати на кухні волонтером. Дівчинка, це може бути жінка, бабуся. Хто змерз? Дівчата, треба одну дівчину у будинок профспілок волонтером попрацювати на кухню. Добре. До нас зайшли гості з колишньої пекельної кухні Миколаївці, що нас не постачали
перед харчуванням. З сьогоднішнього дня вона називається Миколаївська сотня. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Миколаївський район Львівської області. Як вам, що ви думаєте про сьогоднішні події? Ми якраз розмовляємо про результати цих перемовин між лідерами опозиції та Януковичем. Ви чули, які були оголошені результати? Так, чули. Ми для себе зробили висновок. Ми західноукраїнці, ми хоч гарячі, але ми прагматичні. І ми розуміємо, що робота західноукраїнців така чорна, допомагати побільше розгойдувати. До речі, там у нас є відео звернення працівника боротьби, міліції і поки до всіх працівників. 200 тисяч військо. Поки не буде ззаді 200 тисяч військо, поки вперед ще зарано нам йти. А розгойдувати, чіпляти точкові удари, для того, щоб сюди з'їхалася вся Україна, так як закликав лідер Кличко і його побратими Тягнибок і Яценюк, готуватися до основного удару. Ні. Я безпартійний, так що. Але просто те, що відчуваю, те, що люди говорять. Вони так говорять. Я вам це висловив свою думку. Саме народ, а не корумпований чиновник. Хто кричить до зброї, я рахую, що це неправильно, що це провокатори, а то, що появиться армія 200 тисяч, то я вірю в це. От коли вона появиться, тоді вона може і в неділю появитися. Прошу. А може і завтра. Дають за день. І цього буде достатньо, щоб повністю змістити цей режим. Ви ж бачили, що вони витворяють. Практично оце, що ви казали, викрадання людей, убиття, знущання, це вже практично підпадає під тортури, це попадає під юрперський процес. Я думаю, що юристи, адвокати могли б зараз над тим працювати і вже то готувати. Шкода, що зараз ви не бачите обличчя моєго співрозмовника по камері, думаю, зараз на центральній камері. Обличчя таке добре, спокійне, радісне людини. Доводиться казати такі речі. Ніколи б не подумала, що ми дійдемо до такого стану, що нам доведеться такі речі розмовляти, про необхідність боротися силою з цією владою. Скажіть, будь ласка, ви завжди були так рішучими отруєнні? Чи тільки під час цих подій вас так життя влади заставило? Ви не схожі на радикально настроєну людину. Це так здається, ви просто мене ще не бачили в дії. Діло в тому, що я був 29 листопада зі своїм сином. Ми приїхали з Миколаївського району Львівської області. Нас приїхало 35 чоловік, і серед них було десь 10 батьків, які приїхали, хто з своєю дочкою, хто з нами. І ми спілкувалися з студентами на Євромайдані. Це були прекрасні діти, максималісти, ідеалісти. Вони просто хотіли, напевно, тих цінностей, які є в Європі, але вони побачили, що в них майбутнє забирають. І ми приїхали просто з ними поспілкуватися. Потім мій син зранку мене буде, то вже 30-го числа, і тато каже, там б'ють тих дітей, з якими ми спілкувалися, там крові багато, каже. І в нього були на сльозах очі, і побачивши це, в мене спочатку була злість, ненависть, але потім ми зібралися, скоординувалися в районній раді. Ну, я не знаю, чи то цікаво далі, бо то як то все відбувалося в нас. Бо в нас була створена координаційна рада 30-го числа зразу ж, де було прийнято провести позачергову сесію міської ради і районної ради. І вже 30 грудня було відправлено 2 автобуси для формування Майдану. Ми вже знали, що ми маємо робити. Ми не знали, що ми йдемо вже на боротьбу. Все. І почали потрошки, ми прийшли і КМНДА, ночували КМНДА, охороняли КМНДА, охороняли навіть чорний хід. Як тільки перші були беркутівці, хлопці стояли наші десь до 20 метрів від них. Потім були в палаці Жовтневому, там було на першому поверсі створено штаб Миколаївського району, де було десь порядка до 200 чоловік наших хлопців.
А потім ми розгорнули, приїхав Мирослав, прекрасний чоловік, привіз кухню свою, розташував їх, цю кухню тут. І так потрошки-потрошки почали обживати територію на Майдані. А на сьогоднішній день вже практично виросли до сотні. Завтра таки мають, сьогодні дуже цікаво відбувалося, як сотня вибиралася, як вибирався сотник. Був круг, було десь 70-80 чоловік, були пропозиції, хто має йти на сотника. Після цього йшло обговорення пропозицій, а потім киданням шапок догори ми затвердили більшістю сотника. І так само був вибраний півсотний. Він знаходиться він сьогодні зараз зі мною. Прекрасні люди. Зустріли хлопців з оплесками та вигуками «Слава Україні!». У відповідь хлопці вигукували «Героям слава!». Що в нас робиться в Миколаївському районі? Між іншим, Миколаївський район за два місяці ініціативи ті люди, які проявляли ініціативу по кущах, і в нас на Миколаївському районі сформувалися активні кущі. Це є представники сільських рад. Їх є, якщо так подивитися, їх є десь до 5 чоловік. Вони сьогодні були присутні тут, вони всі є присутні. І ми порадившися, і для Миколаївського району ми створили Миколаївську сотню, мали мати зустріч сьогодні з Андрієм Парубієм, комендантом, але не вдалося зустрітися. Думаю, що завтра зустрінемося, бо вони думають, що завтра вже нам присвоять номер. І будемо працювати, боротися заради майбутнього наших дітей і внуків. У мене є внук Данилко. Прошу. Дуже вам дякую. А що ви чекаєте від завтрашнього дня? На що сподіваєтеся? Нашому гості зателефонували. Якщо є якісь питання до гостей, пишіть, будь ласка. Рада суддів загальних судів надала їй рекомендацію щодо звільнення. Від завтрашнього дня. Півсотений, що ти чекаєш від завтрашнього дня? Ви знаєте, слово скажи. Це теж невелика наша перемога. Чи тобі ясного неба зразу? Тобі ти треба. Ми, до речі, він був ще в ясності. Ми, до речі, саме про це тут і говорили в ефірі, що нам дуже не вистачає ясності в тому, що відбувається, і між опозицією та владою, що навіть відбувається всередині між лідерами опозиції та між лідерами та громадським сектором. Дуже багато якихось неясних поки що рухів, котрі... Маємо просто ще одного Степана Бандери, який би повів за собою народ. Як ви вважаєте, він може з'явитися?
Важко, не вижу. А як вважаєте, може, ну тоді ж часи були жорсткі, і потрібні були і люди жорсткі, і дії жорсткі. Чи є в нас надія, що часи трохи змінилися і зараз вдасться добитися своїх цілей не такими жорсткими методами, як це було під час після Другої світової війни? В принципі, я нині коли йшов з барикад, коли будували тут вищий інститут коло Ольжича, то в мене така думка промайнула, що такої жорсткості, як в ті часи, було вже, сумніваюся, що таке буде. То ми можемо сподіватися, що це цього разу без насильства все вдасться, так? Без насильства важко, але вдасться, без такої великої крові, як була пролита колись. Можливо, все-таки можливо це взагалі без крові? Може, вже достатньо? Вже так вся країна шокована тим, що було шістеро, вже всього семеро, може вже достатньо? Можливо, це все достатньо таке? Вже це є достатнім таким психологічним ударом, щоб всі все зрозуміли, наскільки все серйозно? Вчора, дивлячись, як 22 січня, День злуки українського народу, як цинічно президент роздавав медалі людям, які цинічно розправляються своїм мирним, цинічно розправлялися, згадаємо 30 грудня, не треба його, 30 листопада, не треба його забувати, там ніхто ще не покараний, там взагалі ніхто ніякої відповідальності ще не несе, там були побиті діти, 15, 16, 18 років, там ще ніхто не поніс ніякої карини. І що так, і плюс ми маємо вже 6 жертв. Це ці люди і ці нагороди, які він вчора роздавав. Що це було? Це є цинізм. Що це є? Це навіть те, що відбувається, по тому, що ми побачимо, по тому, як себе поводить Беркут, як себе влада, це прирівнюється до нацизму. Це є явний нацизм. Ну, це є жорстокість, яку ще потрібно жорстокість, щоб не вірити тим людям. Знаєте, не тільки у вас і в мене, у багатьох такі порівняння спливають у уяві про порівняння влади, дії наших силовиків, коли, наприклад, першої ночі під Новогрушевського вони випустили, викинули через барикаду двох голих людей, котрих вони побили, зламали кістки, стріляли в них з пластиковими кулями та ще й голими облили водою. Ну, одразу усіх пряма асоціація з таборами, коли карбиші, ви пам'ятаєте? Так працювали гестапівці. Але ж гестапівці так працювали, тому що їм внушили, що їхні жертви не є люди. Що вони є єдиною арійською нацією, всі остальні не люди, не до людей не вартують того, щоб жити. А чому ж те саме роблять наші міліціянти, котрі... Ну, в них же є, можливо, і сусіди, тобто, якісь таким чином можуть потрапити до них у лапи. І вони, тобто, це таке в них відношення до усіх абсолютно людей? Чи як ви вважаєте? Ну, це вони відчувають, що вони є захищені, що вони думають, що їх кришують досить непевно. Я таке все дозволені, стільки їм то дозволяє. Один злочин збільшує другий злочин. Він одне зробив, він розуміє, що йому нічого немає. Він так рухається до того, що він вже стає практично не людиною, стає звичайним звіром. Вибачте за слово, то є звір. Тобто ви можете припустити, що ці жорстокі події на Грушевського, тобто ці всі жертви останнього часу, жертви і смертельні, і жертви знущань, і жертви, котрих ми не можемо знайти, це може бути прямим наслідком того, що досі не покарані ті, хто вбивав дітей 30-го числа. Таємось до 30 грудня, там ніхто не наказаний. Там, ну, і це якраз є основною причиною того, що зараз відбувається. Якби в той момент були наказані люди, якби пішли відставку, то відповідно би зараз і тих жертв не було, це зрозуміло. Якщо вони себе так далі будуть поводити, то і кількість жертв буде збільшуватися. Це саме зрозуміло, що люди не відійдуть, все, вони не відступляться вже. Тобто Янукович тим, що влада тим, що вона не покарала тих злочинців, які так жорстоко побили дітей, вона таким самим дала їм ліцензію вже на вбивство наступних жертв, наступних
Так, це очевидно, це видно, що якщо ми їх не зупинимо, то вони далі будуть нас стріляти, далі будуть бивати наших дітей. Дивіться, чому Янукович майже своїх дітей? Він має, дивіться, він має право вбивати моїх дітей, він має право калічити моїх дітей і калічити, і має право поливати кров моїх дітей. Чому я не маю права робити з ним тих самих? Ну от просте питання. Він має право це робити, кров проливати і не бути наказаним за це. Це його робота. Це він ж цинічно дає ордени, медалі, він їх не наказує. Він це ж його руки роблять, в нього вже руки в крові. Він вбиває моїх дітей, він їх калічить, він проливає кров. Чому ми не маємо права робити з їхніми дітьми таке? Ну я не знаю, як то правильно сказати. Ви думаєте, що чи то є правильна тактика переносити це знов на невинних, на дітей? Ну, чи це переносно? Ви маєте на увазі, мабуть, щось, ну, в Беркут там? Це вже в емоціях, я сказав, зрозуміло, але я є людина віруюча, відповідно, десь і навіть таким, знаходячись тут, я розумію, що я мушу прощати такі речі, щоб ми здобути ту перемогу, що я мушу їм то прощати. Для того, напевно, хочеться все це вирішити мирним шляхом. Але якщо вони не дадуть можливості це вирішити мирним шляхом, тоді, я не знаю, тоді є немирний шлях. Степана Бандери, тобто населення, можливо, внизу партизанські загони, малі групи, і буде робити атентати, буде робити терористичні акти, буде вибирати партизанів. То, що було за Степана Бандери, то сім'я там році, коли прийшли сюди до нас міжнівські війська, народ пішов в ліс і боролся проти. Може, у нас є ще ж таки можливість підтримати нетерористичним шляхом? Давайте подивимося на приклади тероризму у сучасному світі. Здається, у кожному випадку терор, основи терору, це колесо, це круг, подоки його не розімкнеш, він відтворює сам себе. Методи тероризму тут нам не підходять, і близько. Західна Україна, Центральна Україна, подивіться по Черкаській області, по Житомирській області, зараз піднімуться ще інші області, а вже як сьогодні сказали, що Сімферополь вийшов на Майдан, ну, ще трошки чекаємо. Вже куди, вже практично ще трошки почекаємо, то вся Україна вийде. Якщо він схоче, наприклад, ті танки, що пустив інформацію, що він там сюди танки везе, ну, практично... Ті танки йшли на Одесу. Ну, бачите, ну... Що ти від мене хочеш? Вона на тебе платье порвала? Якщо вийде мільйон, два мільйони мирних людей, і що, якщо він не зреагує, ну, то вже... ж виходило? Значить, другий раз, якщо вийде, то треба просто йти і забирати Міжигір'я і все, і не бавитися, розумієш? Ну все, якщо виходить, другого шансу не дамо, значить, треба то забрати і... знаєте, стати так, оде як Міжигір'яна, і зайти за територію, іменно за територію. І запропонувати йому відповідні зміни. Не хоче, вступили ще 10 метрів вперед, не хоче він на народ реагувати. Дійшли до його будинку, ну. А вже, як вибачте слово, вже там в будинку, в своєму туалеті, всере, напевно, мені. Тобі ж нам і потрібен не буде. Ну, ну так, вибачте за слово, так що вже... Я так то бачу, що все, народ все може. Народ, якщо об'єднається, і якщо, якщо в нас є мета, є ідея і є мета, відповідно ми і переможемо. Але тільки разом з народом, разом. І бажано мирним шляхом. І ми хочемо мирного шляху. Та не хочемо дітей підставляти під кулі. Не хочемо шкоди їхнім дітям. Не хочемо того. Нам того не потрібно. Ми хочемо, Європа тут, нас, від мене Європа за 100 кілометрів. Я їду туди, я бачу, як там люди усміхаються, як вони щиро зустрічають нас, як з ними спілкуємося. Практично ще до четверга, чорного четверга, то Майдан, то була Європа. Ти це отак, як в Європу ти їхав, їхав ти там в Італію чи Францію, спілкувався з простими італійцями, чи там французами, чи англійцями, то прості, щирі люди, ти от просто з ними спілкуєшся.
спілкувався, бачив, як вони працюють, вони завжди усміхнені, впевнені. В будь-якій ситуації вони себе спокійно поводять. Отак, отака ситуація була, як на Майдані. Люди спокійні, впевнені в собі. Тільки ти від'їжджаєш за Майдан, вже починаєшся оглядати. Відчуваєш, що то вже не, ну, що це вже не ця територія. От хочеться, щоб... Помітила, що тут навіть фізично приємно знаходитися серед людей. Повірте мені, що ну, це не передати. Це така енергетика, це така, то таке заряд йде, що, що ти чим доїжджаєш до Львова, ти не співаєш, то все розрядити. Бо воно стільки емоцій, деколи на набирається, деколи ти попадаєш в таку ситуацію, що ти її зразу не розумієш. Десь ти дієш, емоції діють, вони є правдиві, чисті, а мозок включається десь аж, ну, наприклад, за 6-7 годин і аналізує, що відбулося. Стоп, зі мною такого ж не було, я ще так не поступав. Чому я так поступаю, чому я так роблю? Чому я так щиро відношуся до тих людей? І потім розумієш, що ти стаєш іншим. І так приїжджають багато людей, вони дивляться, ходять там один день, десь туди приходять, кажуть, на другий раз приїжджаю там за день-два, потім навіть такі каже, слухай, каже, Іване, каже, аж на третій раз я приїхав, зрозумів, що таке Майдан, каже. Ти знаєш, я став добрішим, каже. Я каже, приїжджаю тепер додому, я кажу, усміхаюсь людям, каже. Перший якийсь такий був, каже, трохи не людкуватий, каже. Тепер, каже, я сусідом почав ці здоровкати, каже, чого це, звідки тебе всі взяли, розумієте, така ситуація. Що Майдан, він вчить, Майдан, він не дає якоїсь, ото, що ви сказали, тероризму, не дає він того. Повірте мені, не дає. Майдан просто себе захищає. Він просто захищає ті якраз, ну, ту щирість, ту доброту захищає. Ото ті цінності християнські, людські, звичайні цінності, якими нам потрібен кожен день. Оту впевненість людську, той добробут, що ми хочемо для дітей. Так, думаю, так само і Донецьку хочуть отримати добрі зарплати, і вчителі, і шахтарі. Та всі хочемо жити по-людськи. Та не хочемо, щоб нами керували, ну, просто бути рабами. Ну, не хочеться бути. Ну, відчуваєш, що тобою маніпулюючи. Та просто хочеться бути вільною людиною. Що ти чогось вартуєш в тій Україні. Хочеться бути громадянином. А щоб ним стати, то треба пройти через Майдан. Тобто ви також помітили, що цей Майдан дуже швидко змінює цих людей, так? Так. Майдан формує громадян. То, що бракує іменно нашому суспільству. Тому що якщо є громадяни, і подивіться, наприклад, чи по Європі, чи по Америці, подивіться, чи по розвинутих країнах, там керують країною громадян. Ці громадяни відрізняються, тому що вони мають почуття власної гідності. Значить, наш Майдан, то є Майдан гідності. Так, це прекрасне слово. То є, ще є така, ми, ти знаєш, ми є горді і вільні люди. Ми маємо гідність, оце ми є горді і вільні люди. Оце, напевно, такий наш поклик, не гасло, а іменно поклик. Горді і вільні люди, і хочеться ними бути, гордими і вільними. Ще одна сторона того процесу, що, ну, що ці зміни, котрих ми прагнемо, вони ще забирають якийсь час, вимагають, тобто не так швидко в нас, нам вдається досягнути нашої мети, мета цієї революції, воно має зворотну сторону, те, що люди, доки вони проходять цей процес, як Мойсеєвич через пустелю водив людей 40 років тому, я тебе також піймала на такій думці, що можливо те, що процес затягується, можливо він це має навіть ще цінніший результат. Що люди настільки змінюються, що чим далі, тим більше вони змінюються, що вони ніколи не будуть такі, як було раніше. Чим більше, тим довше вони борються, тим в кращу сторону вони змінюються. І тим кращу країну, мабуть, ми будемо мати. Чи ви не помітили? Саме головне, що я помітив, так і ви гарно сказали, саме головне, вони вибивають з себе страх. Ото саме більше, що мішає людині розвиватися, самореалізовуватися, вибивають з себе страх. Оце саме, не буде страху, значить ми досягнемо заможної, добротної країни, де вчитель, медик, та любий, прибиральник, та не має значення, яку він професію, він буде себе відчувати просто людиною. Знаєте, я пам'ятала, що все більше і більше людей, навіть на Грушевського, не закривають своє обличчя. І коли, наприклад, просиш людину закрити обличчя, щоб з ним поговорити з камерою, все більше людей відмовляються закривати обличчя, кажуть, що ні.
в мене вже немає зворотнього шляху, в мене вже єдиний шлях – це перемогти. Я принципово буду відкривати обличчя. Як ви думаєте, що дає людям таку впевненість, таке безстрашчя, коли паралельно цими днями ми знаємо, скільки репресій проти автомайдану, проти активістів Майдану відбувається. Що людям дає таку впевненість зараз? Дуже просто. Відчуття гордої і вільної людини. Це прекрасне відчуття. І це відчуття не можна порівняти, наприклад, я навіть не знаю, ті люди, які по зворотній сторону барикад, оці беркути, це вони того відчуття, ви знаєте, мені, я їм співчуваю, вони того відчуття ніколи не зрозуміють. Щоб це зрозуміти, відчуття, це є вершина, це треба побути тому. Це коли людина проходить певний еволюційний процес, доходить до певного моменту, коли вона в себе викидує страх, стає вільною і гордою, і гідною людиною. Оце цей шанс, вони пройшли. І ті, що стоять тут по сторону Майдану, вони проходять той час, і це є прекрасні відчуття. Тим людям, ті люди, Янукович там зі своєю тою свитою, їм хіба що поспівчувати, вони того ніколи не зрозуміють, і ті, хто їх підтримує, вони ніколи того не зрозуміють. Іменно вільного, впевненого відчуття, це політ, вони ніколи того не зрозуміють, їм того не дано. А якщо вони хочуть то зрозуміти, якщо ще тут ті ще не спорчені, нехай приєднуються на Майдан, Майдан всіх приймає. Тут не дивляться, приходьте, попробуйте, відчуйте це, просто відчуйте, не треба. Можеш це переодіти, можеш собі маску надіти, тут слова ніхто не скаже. Ну хіба від Януковича там получиш 2 роки на... О, так що приходьте просто на Майдан, нехай вони приходять просто на Майдан. Воно вартує того, що заплатити за 2 роки. Нехай приходять, нехай вони стають людьми. А все рівно треба буде ставати людьми. Ті злочинці, які вбивають людей, які ці речі, і ті, хто ті виконують накази, вони все рівно будуть покарані. Та за років 20-25 вони все рівно їх знайдуть. Люди, та подивіться, що в Польщі робить 25 років, здається, зараз десь судовий процес на тими умовами, хто чіпав. Їм все рівно не дітися, ні. Пройде 20 років, все рівно їх дістануть. Все рівно, вони ж, ви ж про що зараз говориться? Ми говоримо зараз про Нюрнберзький процес, вони нехай задумаються, про що ми говоримо. Та нехай порівняють з тими всіма країнами, де проходила іменно оця еволюційний, революційний шлях. Нехай просто подивляться, що там відбулося. У нас тут 98, поки ми розмовляємо, 98 так, повідомлень від наших дописувачів. Я перепрошую, на які ми, я зараз трохи передивлюся, можливо. Що хотіла вам ще задати таке питання. Ви знаєте, є така думка, ну така стара теза, що я не пам'ятаю, як вона буквально звучить. Вже було десь через півгодини, буквально через 1,5 години, було вже більше 3000 людей. Після що це дуже, вони заблокували дуже погано або дуже адмінбудівлю і заблокували далі ворогу побажає жити під час змін. Часи змін. Заблокували рух на цій вулиці, вулиця знаходиться між обладміністрацією та мерією. І безпосередньо вони використали такий... Але в нас зараз відбуваються такі зміни таким чином, що це іноді люди сприймають як якісь зміни. Дуже цікаво, що саме в Житомирі, в Луганській обласної ради, є представниками партії регіону. Особистості якийсь такий процес, який робить їх кращими. І ось я так задумувалася, такий парадокс, ще якась частина країни, що думає, відноситься до цих змін, як у тій класичній тезі. Не дай вам Бог жити во время революції, змінення, щось таке, з класики сказав, не пам'ятаєте? Хочу тільки тут сказати одне, що комуністична ідеологія і нацистська ідеологія – це одне й те саме тотожні, і вона сидить в нас. Її створювали, її дуже довго створювали. А завдяки чому ж ці зміни, вони не є тим проєктом, про яке говориться класична, цей класичний вислів? Ви, здається, вислів ще часів революції, Гомельницької війни чи щось таке. Ну, так і відноситься до усіх цих
війн та змін. А ці зміни, ця революція, яка тут відбувається, вона очевидно, чи вона відрізняється від тих змін, про котрі автор цієї тези казав. Завдяки чому це відбувається? Як ви думаєте, чому ці зміни, вони не є прокляттями для країни, для людей? Ви знаєте, для нас прокляттям то є комуністична ідеологія і нацистська ідеологія. То є для нас прокляття, ми ніяк не можемо вийти просто з тої ідеології. Ми зараз виходимо, ми її відкидуємо геть. Ми її боремо. Ці зміни, вони не є революція, вони є liberation. Еволюційним шляхом просто відмиваємося від цієї старої ідеології і переходимо. Стоїть звільнення. Процес звільнення. Це не революція, це, мабуть, просто процес звільнення. Не класична революція, про яку казав автор тієї тези. Я би навіть назвав нашу революцію еволюційно-революційну. Вона так була еволюційна, зараз після Чорного четверга вона перейшла вже в революцію. Тобто практично до Чорного четверга вона була еволюційна, бо була замітна. Зараз вона перейшла, я би її назвав далі, називаю еволюційно-революційно. Де бо людина мусить самоочищатися, вчитися, самовдосконалюватися. Я не знаю, яке можна тут слово сказати. Очищатися, напевно, щоб ставати новою людиною. Без страху. Головне, без страху, а бути, ще раз, напевно, буду закінчувати, бути гордою і вільною людиною. Так що будьмо гордими і вільними людьми. І гідною, ми того вартуємо. Та вартуємо ми того. Та ви подивіться, як Україна розвивалася. Та тут, знаєте, Україна вже крові пролила на 10 революцій напередна. Та не треба нам тих крові. Та ви подивіться, тільки Голодомор скільки крові забрав. 18-23 рік скільки крові забрав. Та то Друга світова війна скільки крові забрала. Та то є страхіття. Дякую вам дуже. Нагадаю, що з нами був представник, перепрошую, не могли б нагадати ім'я та роль у Миколаївській сотні? Я координатор Миколаївського району, так. Забув, як називається. Як вас звати? Пан Іван. Дуже приємно. Приходьте до нас ще, мені дуже цікаво і дуже приємно було з вами розмовляти. Сподіваюся, що нашим слухачам та глядачам ця розмова допомогла щось більше зрозуміти про те, що відбувалося. Де можна було подивитися, що вона говорила? Зараз я вам дам адресу. То відео закінчилося, чи то якраз перервали? Закінчилося, скажемо. Молодці, одесити! Вся Україна герої, не лише Одеса. А є хтось з Одеси? Є одесити. Є одесити, звичайно. Ваші побратими вас підтримують на відстані. Хтось приїжджає, хтось підтримує на відстані. Це дуже важливо, що якщо хтось не може приїхати сюди, на головну площу України, підтримує в регіонах. Ми бачимо, там не дають можливості виїхати Бербуту. Там блокують адміністрації, там роблять такі колективні акції на підтримку Майдану. Це дуже важливо. Друзі, хто дивиться нас онлайн, підключайтесь, не будьте байдужими. Ще треба стояти двома ногами на землі і щось робити, не просто сидіти і дивитися. Робіть ті якісь можливі речі, підключайтеся до тих протестів, які є в наших регіонах. Будьте дієвими. Про Донецький регіон хотів сказати, що попри ці труднощі ми розуміємо прекрасно, як важко зробити в Донецьку Євромайдан, так? Але є і дуже гарні новини. Донецький ультрас, знаєте таких, да, такі вони радикальні вболівальники донецькі, да? Так от вони зараз організовують там ультрас щоночі, кожної ночі організовують патрулювання. Вони стали в охорону Донецького Євромайдану. Слава нашим футбольним вболівальникам! В Дніпропетровську також, до речі, і в Харкові. Товаристо, я прочитав в інтернеті, я не знаю, чи це перевірена інформація. Таврійці!
Хмельниці, Сімферопільська Таврія, Ультрас також підтримують нас. Крим! Це дійсно, це перевірена інформація. Ультраси всіх футбольних клубів в усіх областях, вони об'єдналися. Це не захищають тому, що... від тітушок. Да, це про тому, що вони раніше завжди між собою там сварилися, а зараз їх об'єднала наша національна ідея. І всі ультрас в усіх містах вийшли на захист Євромайданів. Слава нашим футбольним болівальникам! Товариство, час, слава, слава, час державного славню України! Стаючи в Божій присутності, молімося
і за нас, і за всю нашу державу, про мудрість Божу, про благодать Божу, про Боже благословення на кожне наше добре діло. Вчора відбувався, як вам відомо, економічний форум у Давосі, і у нас є відео Петра Порошенка саме після цього форуму. Будь ласка, подивіться на екрани. Ключова позиція, ключовий меседж, що Україна на сьогоднішній день потребує солідарності, слів підтримки і найбільш важливих дій для того, щоб зупинити насильство, щоб примусити владу сісти за не імітувати, а сісти за стіл переговорів, і для того, щоб забезпечити, щоб ці переговори в якнайшвидший час завершилися домовленостями, які скасують неприйняті, нелегітимні закони про диктатуру, притягнуть до відповідальності уряд і зупинять кровопролиття на вулицях Києва. Кожен день затримки результату цих переговорів український народ і люди, які вийшли на Майдан, платять своїм життям. Вчора зранку, коли ми відлітали, я в 8 ранку був на Майдані, в 9 я був на літаку і відлітав. От вчора зранку було, ми втратили дві житті українських людей. Сьогодні, станом на зараз, це вже 6. І це занадто висока ціна для того, щоб хтось бавився. І результати цього перебування, я думаю, що ви всі бачите, що, незважаючи на те, що на час мого прибуття українські урядовці думали, що вони себе будуть відчувати абсолютно комфортно, то на сьогоднішній день сформована абсолютно чітка солідарність. Всі учасники Давосу демонструють абсолютно чітке повідомлення для українських людей. Ми з вами. Ми підтримуємо вашу боротьбу. Зробимо все можливе для того, щоб
ваша боротьба мала результат у вигляді збереження демократії, збереження перспективи вільних волевиявлених громадян під час виборів, зупинення насильства і захисту. І вчора я запропонував, щоб всі учасники дискусії стали вшанувати хвилиною мовчання. Сьогодні ви бачите, що це саме було на нашій панелі. І завершили панель тим, що кожен має знайти ту форму, яким продемонструвати те, що найбільші корпорації світу, найбільші політичні лідери світу сьогодні демонструють ефективну солідарність з українським народом. Хтось, як Вікіпедія, зупиняє доступ 16-ї години, протестуючи проти диктаторських законів. Хтось відправляє все керівництво своїх офісів, не відправляє, дозволяє. Ті, хто хотять цього, а це абсолютно більшість, дозволяє працювати на Майдані, будувати людей, захищати країну і все таке інше. І я вважаю, і ви чули оплески, що кожен сьогодні думає про те, чим світ може допомогти Україні. Які конкретні дії щодо європейської політики? Після вчорашнього дня ви чули, що вперше змінилася тональність українських політиків. Вони розпочали термінові консультації, в тому числі за участю представників Сполучених Штатів Америки, для того, щодо можливого застосування санкцій. Я хотів би чітко, щоб ми всі розуміли, що мова не йдеться про те, що ми вже робимо санкції як кінцевий результат. Українські урядовці, українські парламентарі, українські, які приймають закони або дають накази, які забирають життя людей, вони мають знати, що їх життя не буде спокійним. Формат санкцій, які сьогодні обговорюються, мають три складових. Перше – це імміграційні санкції, які зупиняють дії віз і не дозволяють в'їзд до країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Друге – це санкції, якщо було доведено, що ті чи інші активи були отримані за рахунок корупційних коштів, а коштів, які мають кримінальне походження, буде накладений арешт. І третій вид санкцій – це арешт банківських рахунків, які мають ті самі критерії. На сьогоднішній день з декларації про те, що ми не готові, європейські політики перейшли до абсолютно чіткого повідомлення, що ми почали ці консультації. Я думаю, що в Україні це має бути почуто. Причому я хотів би, щоб результатом цього був круглий стіл, був швидкий результат і повернення на європейський трак, повернення до демократії і притягнення до відповідальності тих, хто вбивав і бив людей, а не там імміграційні обмеження того чи іншого чиновника і політика. Сьогодні це стоїть на увазі, і просто весь світ має продемонструвати і задіяти ті важелі, які є в їх розпорядженні. Здавалося, що відбувається у нас поруч на вулиці Грушевській. Я думаю, зараз ми зробимо включення, ви подивитесь відео, і ми будемо вас інформувати, що там відбувається. Ну, а поки на екран. Thank you.
один. Слава Ісусу Христу і слава Україні. Слава на їх любов. Героям слава. Знаєте, ми оце обговорюємо зараз те відео, яке потрапило в соціальні мережі. У телебаченні, це на місці. Телебачення, так. Ми всі бачили, як знущалися над Михайлом, який стояв отут після 12-ї години, і кожної години виходив співати сюди, молитися з отцями за Україну. Це кожну годину, кожної ночі він виходив сюди. Ми побачили його сьогодні по телебаченню приниженим. Типу приниженим. Але подивіться, яка гідна людина, які риси от правдивого козака, такого навіть князівського, знаєте, такої величі. От вони хотіли принизити цю людину, принизили себе, вручали йому, я не хочу порівнювати його з Христом, на яким сміялися, вичуючи його, вдягаючи терновий вінець там і називаючи царем іудейським, і сміялися. Але ж дивіться, яка гидота. Навіть такі аналогії приходять на думку. Але йому, якщо ви пам'ятаєте, вручали до рук такий лідоруб, от таку кирку таку, щоб довбати від цього. І подивіться, йому вручили до рук оцього льодоруба, а він з тим виглядав просто як князь Кий, якийсь інший володар. Знаєте, друзі, от гідну людину нічим не можна зламати. Тому давайте подякуємо, і хай ця земля родить таких правдивих козаків. Так? Тричі! Слава! До речі, в розмові між собою я зрозумів, що ще не всі знають, що Михайло вже народні депутати забрали, і він зараз знаходиться у безпечному місці. Тобто хлопця визволили, хлопця не пустили, не залишили на призволяще, тому що ми тут з вами брат за брата, один за одного, один за всіх і всі за одного. І незабаром, товариство, повірте, всі в'язні будуть на свободі. Брат за брата, свій до свого по своє. Отже, зараз ми, друзі, давайте заспіваємо одну з молитв 17-го сторіччя. Це пісня до Богородиці про перемогу над ворогами, яку ми вже тут неодноразово співали, з приспівом «Подай нам руку, не дай муку, матко милосердная». Давайте повторимо. «Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердная». Боже слічная я, диво чистая, так вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Так слічне пахнучая, подай нам руку, не дай нам муку, матко милосердна. Славний, ти Христос готований.
є, буде синою посажденною. Подає нам руку, не дає науку, Матко милосердна. Царице небесная, подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердная. Матко милосердная, подай нам руку, не дай нам руку, Матко милосердная, подай нам руку, не дай нам. Матко милосердна, Божесвічная, Діво чистая, так вдячне пахнучая, подає нам руку, не дай нам. Товариство, на жаль, зараз поки що ми не співаємо. Ще не час співати. Ми молимося. Це молитва. Вибачте, хлопці. Я хочу пояснити, чому. Ви знаєте, ми вже шосту ніч підряд виходимо сюди і співаємо тут пісні, да? Але ми перед цим ночі співали раз, два, три, ви нас знаєте, ми чотири. Ми постійно співали вам козацьких пісень, повстанських, стрілецьких пісень, але оці чорні стрічечки означають, що ми сьогодні молимося. Молимося. Ми молимося за всіх. Ми хочемо здоров'я, Царство Небесне. Для вас співати. Ми будемо для вас співати. Ми дуже хочемо для вас заспівати. Я просто дуже вас прошу, люди. Ми повинні на сьогоднішній день просто бути солідарними до тих людей, котрі сьогодні борються за нашу свободу. Ми тут стоїмо, ми знаємо, що всім зараз холодно. Ми всі хочемо погрітися під ритмічну музику. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми мусимо стриматися від будь-яких зайвих емоцій. Ми сьогодні повинні молитися, співати наш славень, наш гімн і говорити правильні речі із цієї сцени. Ми не повинні сьогодні робити якісь веселощі, навіть там козацькі пісні. Я дуже люблю козацькі пісні, ми всі
співаємо їх. Ми вам їх будемо співати. Я вам обіцяю, що після нашої перемоги попросимо майбутнього мера нашої столиці зробити цю зону пішоходною не тільки на суботу, так. І буде тут стояти сцена, і тут буде цілий рік наша перемога і наша переможна сцена. Будемо співати тут всією Україною. І я, до речі, хочу одразу повибачатися. Була помилка, ми зробили помилку, хочу за цю помилку перед вами вибачитися, за те відео з Comedy Club, вибачайте, так. Була помилка, її виправили, вибачте. Товариство, зараз духовний гімн України, Боже великий, єдиний. Співаємо разом слова Олександра Кониського, який жив на вулиці Мар'їно-Благовіщенській, це теперішня вулиця Саксаганського. Видатний український поет, перекладач, прозаїк, друг і сусіда Миколи Віталійовича Лисенка, який жив навпроти, який написав музику до цього відомого пісня, який став церковним гімном. Отже, Боже, великий єдиний, Русь, Україну, храни. Молитва за нас, Україну. Хочу нагадати, що всі намети, абсолютно всі пункти обігріву працюють. Для вас відкриті, вони працюють. І не забувайте, що кожній людині за годину треба випивати мінімум 2 чашки гарячого напою, чаю чи кави. Будь ласка, не забувайте про це. Нам потрібні тільки здорові, гарні, кріпкі українці. Так що побережіть себе. І українки. І українки, так.
Побережіть себе, треба постійно ходити. Час від часу ми будемо виходити сюди з якимись оголошеннями. Зараз питаємо, є у нас якісь оголошення? Зараз я ще оголошення зроблю. Дорогі друзі, ми весь час щоночі робимо ці оголошення. Для підтримки Майдану потрібний теплий одяг, особливо вовняні шкарпетки. Так? Хто чує нас, хто дивиться зараз прямий ефір, будь ласка, несіть сюди теплий одяг, шкарпетки вовняні. Взуття несіть, якщо є така можливість, несіть, воно все тут потрібне і необхідне. І взагалі, ваша допомога будь-яка, я ж кажу, невеличка ламачка, яку ви сюди принесете. Вже з цієї сцени ми оголошуємо, що треба шини сюди ввести. Ви знаєте, для чого? Будівництво барикад і взагалі. Та ні, Валерій, що ти таке кажеш? У нас просто машини в нашій, пробили колеса, нам треба шини. Хай хоч лисеньке, але треба, замінити. Знаєте, пробили колеса, треба нам сюди колеса тепер. У нас багато машин, і так вийшло, що у всіх пробиті колеса, тож у кого є якісь старенькі, хоч лисенькі, але приносьте, вони нам знадобляться. Одяг, їжа, ну і звичайно кошти. Якщо є можливість, будь ласка. Якщо чують за кордону нас, шліть сюди на наш Майдан, на нашу Січ, на нашу фортецю Свободи. Але я хочу попередити, давайте так, якщо в когось є допомогти Майдану можливість матеріально, прошу, дуже багато шахраїв ходить. Уже наші хлопці самооборони тут виловлюють, ну так, на сленгу карманники, знаєте? Дуже багато злодюг теж ходить. Ми їх регулярно виловлюємо, ведемо у профспілки, да? Будьте уважні. Тому давайте так, якщо є можливість допомогти матеріально, робіть тільки це в потрібних точках. Я точно знаю, що справжня скринька, яка точно це не шахраї, є біля будинку профспілок. Також хлопці з Автомайдану теж з дозволу ходять, збирають тут гроші на відновлення своїх автомобілів. Автомайдану, які розгромили, взорвали. Вчора вночі взірвали мікроавтобус хлопцям. Просто гранатою взірвали, всередину, кинули всередину. Коли приїхали туди наші вже хлопці, там вже нікого не було, тільки автобус розкорочений був. Що сталося з цими людьми, ми досі не знаємо. Ми тільки бачили, приносили вчора сюди на сцену вночі ці номери отакі покручені від взриву, так? Ми показували відео, в інтернеті це все бачили, як оці переодягнені в Беркут. Що, ну, Беркут насправді так не чинить, так чинять тільки гопники. Ви знаєте, мабуть, хто живе на Троєщині, ви знаєте, що це таке. Так чинять справжні гопники. Я живу на Троєщині, в нас такого нема. Що ти говориш? Да. Може, в іншу перейти? Ти пізно додому не вертався, один... Я весь час вертаюся додому. На таксі? Ладно, суть не в тому. Я хотів сказати, що також у нас оголошено збір коштів для родин загиблих наших героїв. Але не несіть, не ведіться на всякі шахрайства, несіть ці гроші тільки, якщо ви знаєте, що це точно та скринька, біля якої є хлопці з нашої самооборони. Ці люди із Майдану, вони самі з цією скринькою не ходять. Біля них обов'язково є наші хлопці із сотень самооборони. Обов'язково. А якщо він ходить десь там сам з якоюсь скринькою і кричить «дайте на Майдан», знаєте, що це шахрай. До речі, знаєте що, хотів сказати, наскільки ми з вами гарна нація, гарний народ. Вчора ми з Русланою за 5 хвилин тут зібрали серед людей, серед вас майже 8 тисяч гривень. Коли прийшли до нас лікарі Грушевського, ви знаєте, що Беркут там просто своїми гранатами розгромив пункт Червоного Хреста. Побили там все. Вони у лікарів забрали банку трьохлітрову спирту. Розбили магазин. Їм треба було грітися. Вони розбили там магазинчик маленький. Забрали там всі ці чіпси, сухарики, снікерси. Все забрали, так? Розгромили там все. А там, прямо на цих столах оперували людей. Слава нашим лікарям із військового госпіталя. Слава нашим студентам-медикам, які просто в таких екстремальних умовах надавали першу допомогу. Причому я наголошую, для лікарів не було різниці, що це за людина, з якого вона табору,
Вони не дивилися, хто це. Вони не перевіряли паспорт. Вони надавали допомогу всім, бо це обов'язок кожного лікаря. І Берко отак познущався. Це просто виламали двері. Вони зараз там заштопали скотчем якось ці двері, там дощечки приклеїли скотчем просто, щоб не дуло. Вони його відновили, цей штаб. І от вчора прийшли лікарі і казали, що треба не ліки туди, а дороге обладнання. Я не пам'ятаю, це такий термін, такий складний на латині, як воно називається, але на його купівлю треба було 8 тисяч гривень, і за 5 хвилин ми вчора разом з вами ці гроші знайшли. От, просто приносили. За це я вам сердечно дякую. Дякую вам. Товариство. Хотів сказати про те, що... Ти дозволиш? Я хотів сказати, друзі, що ми співаємо з вами нами Україна і реальна Україна з'єднаються в одному. Хай нарешті Україна вимріяна нами, оспівана нами в піснях, хай вона стане реальною Україною, за яку треба пишатися, а не такою Україною, з яку ми весь час дивимося, що цієї України нема за що пишатися, що це корумповані суди, що це все продажне, що опущені нещасні люди бідні, які не мають за що ні будуватися, ні ніяк прожити, і тому продають свою душу і тіло за якісь мізерії. Тому, друзі, давайте робити все можливе, або вимріяна нами, вимріяна нашими дідами і батьками Україна стала справдешньою дійсністю. Слава Україні! Тарас, я Валерій, нема Андрія тут. Друзі, я ще хотів з приводу коштів, тобто особливо для закордонних жертводавців на Майдан. Якщо там ви сумніваєтесь в чому, я знаю, що у вас є друзі в Києві, власне, в Україні, перевірені, які ходять на Майдан, які тут працюють, які волонтерствують. Передавайте кошти через них, через їхні паспорти, і вони обов'язково передають. Тут всі чесні люди. Тому до боротьби, товариство, помаленьку, помаленьку ми
боремося, відстоюємо свою свободу, незалежність і віру в перемогу. До перемоги! Слава Україні! Добрий вечір. З вами в ефірі «Еспресо Києві» Віталій Перович. Останні новини з Києва. Активісти спільної справи захопили приміщення Міністерства агрополітики. Воно розташовано на Хрещатику 24. Про це повідомив Олександр Данилюк, координатор спільної справи, в своєму фейсбуці. Він зазначив, після переговорів стало остаточно зрозуміло, що обіцяний наступ доведеться організовувати самотужки. Ми починаємо. Активістам спільної справи щойно зайняти приміщення Міністерства АПК. Є новини з Москви. В Москві брутально міліціянти російські розігнали акцію солідарності з українцями. Вони зібралися під посольством України, щоб висловити підтримку Євромайдану. Учасники мітингу співали українські гімн, тримали в руках плакати та свічки і скандували «Бачихай, Янукович, убігай». Цього стало досить, щоб їх розігнала міліція. 11 учасників акції було заарештовано. Разом з тим є новини із регіонів інших України. Зокрема, в Одесі вшанували пам'ять загиблих під час заворушень у Києві. Нагадаємо, що на протистоянні на вулиці Грушевського загинуло 5 осіб. З Тернополя є новина про те, що тернопільським активістам, які захопили облдержадміністрацію і мають намір дочекатися, ночувати там і дочекатися губернатора, загрожує до 6 років тюрми. Про це повідомила прес-служба обласного управління міліції. Це всі останні новини на даний момент. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. З вами був Віталій Перович в ефірі «Еспресо Києва».
нас є свіженьке відео. Зовсім недавно з'явилося відео, що наші мітингарі зайняли будівлю Мінагрополітики і до того, що там створили штаб національного супротиву. І зараз, будь ласка, на екрані ми подивимося це відео. Ночі 4 на годиннику, час номер на 5. Штаб Національної гвардії розміститься в Міністерстві аграрної політики. Про це повідомили активісти, які зайняли приміщення відомства. Події на Хрещатику та на Майдані Незалежності відстежує кореспондентка 5 каналу Світлана Ударенко. Світлана, зараз на зв'язку в студію. Доброго вечора. Скажи, будь ласка, які ще плани у активістів? Тарісе, саме зайняли, а не захопили приміщення, кажуть активісти. Йдеться про міністерство АБК, яке розташоване поблизу на вулиці Хрещатику. Для цього їм довелося розбити скло, потім двері відчинили і зайшли усередину. На той момент там було кілька охоронців, однак вони супротиву не чинили і просто пішли звідти. Зараз активісти ходять по цих приміщеннях, власне розглядають обидва крила, тут вони поєднані коридором і дивляться, яке їм краще підійде, оскільки кажуть, що тут буде штаб Національної гвардії. Для цього потрібно, щоб там була і кухня, і приміщення, де люди зможуть відпочивати, і там, де зможуть зберігати свої речі. Окрім того, кажуть, що місце вибрали не випадково, і взагалі навіщо вони зайняли його, можемо послухати далі. Ми сумлінно виконуємо всі пропозиції Віктора Януковича. Він попросив, щоб протестувальники залишили вулицю. Ми починаємо залишати вулицю і приходити в приміщення. Будуть, власне, знаходитися ті люди, які в умовах відсутності будь-якої легітимної влади і використання силовиків проти українського народу будуть виконувати функцію, власне, цих збройних сил. Загалом на Майдані ситуація зараз спокійна. Мабуть, сьогодні одна з найхолодніших ночей, термометр показує мінус 15. І попри те, що зараз не лунає музика зі сцени, люди пританцьовують, підтупцьовують, аби буде якось зігрітися. Люди розносять час, пригощають один одного, але найголовніший рецепт, аби не змерзнути, кажуть, це щось робити. От вони повернулися із нової барикади, яку будували, і кажуть, що робити треба якісь фізичні вправи. А загалом у них такі дуже бадьори і бойовий настрій. Можемо послухати активістів, які зараз у цю ніч на Майдані. Мені спокійно. Ти дивишся сюди і тут здається найтепліше, ніж вдома, це точно. Ну, ми ходимо, гріємось, допомагали грузити мішки. І з них в мене прийшло натхнення від того, що все відбулося. Бо люди, сам народ, сказали свою думку. Ми проголосували і до нас прислухались. Це саме головне. Люди вирішили, що не робити. Прекрасно, реально прекрасно. Настрій до кінця. І нас буде півмільйона, потім буде мільйон, потім буде 5-10. Просто почати треба було. Ми почали. Поки ми не досягнемо своєї мети. Ми любимо свою Україну, ми будемо жити вільно. Дуже радіють на Майдані новинам з регіонів. Там їх постійно чекають, зараз дивляться із екранів, періодично показують, що де відбувається. І коли бачать своїх земляків, вони навіть їм аплодують. Поки такі новини, студія. Світлана, дякую. Світлана Ударенко розказувала про те, як проходить ця морозна ніч на Майдані Незалежності. Ніч дійсно морозна. Я нагадую вам, що вам, будь ласка, не стійте на одному місці. Грійтеся, пийте чаю, в палаці ми говорили вже вам про це. От. Якщо можливо, змінювати один одного, може хтось йдіть трошки погрійтеся, повертайтеся до нас потім. Це було досить свіже відео, і я думаю, так ви там посміялися трошки. Я думаю, що для гарного настрою одне вже відео, яке, в принципі, облетіло, мабуть, інтернет, всі подивилися, побачили. Прекрасний журналіст Роман Скрипін дуже гарно поспілкувався з паном Олійником. Просто зараз нам поставить це відео. І так, для гарного настрою зрання. Олійник, можна ще одне питання? Так. Да. Я не знаю, як до вас звертатися, пане чи товариш, але послухайте, от якщо в нас є та судова система, яка є. У нас є та судова система, яка є. Ми знаємо, як суди ухвалюють рішення. Ми знаємо про
те, як засуджують людей в цій країні. Ми знаємо, що таке Конституційний суд. То ви відправляєте мене в суд, ви знаєте, це рівносильно все одно, що я вам покажу, що в мене є отакий палець. Бачите? В мене є отакий палець. Це ви собі показуєте. Це я показую, що в мене є цей палець. Ти не знаєш, що там собі. А що цей палець означає, то ви самі не знаєте. Не знаю, ви можете дати зараз юридичне трактування, що означає мій палець. Ну, даром. Це ближені QS студії, будь ласка. Так, поаплодуємо. Я думаю, що з почуттям гумору у нас завжди було добре. І навіть таку холодну морозну ніч. Ну що, не розходьтеся, буквально за хвилину-дві у нас вже буде гімн, так що збирайтеся, зараз заспіваємося разом гімн, а потім молитву. Буквально хвилину-дві. Шановне товариство, у нас ще є декілька хвилин до гімну. Хочу вас запросити всіх сюди до сцени. У кого є ліхтарики, давайте їх приготуємо. Дуже гарно. От у мене ці ліхтарики особисто у мене асоціюються з свічками у церкві. Знаєте, це для того, щоб на небі бачили, скільки праведників є на землі. А перед гімном хотів вам всім подякувати. Ми всі кияни, ми з перших днів тут, ми тут постійно, кожен робить свою якусь роботу. От нас тут вже координатори прозвали фольклорним цехом. Фольклорний цех Євромайдану. Так, ми фольклористи, всі з різних гуртів, дійсно. Сьогодні до нас приєднався, щойно приїхав з польських гастролів Тарас Компаніченко Кобзар, заслужений артист України. От. Дуже добре, що ми всі тут, що всі кияни відгукнулися. З перших днів ми тут один одному допомагаємо. Я вам просто хочу всім подякувати. Дякую вам. Таке от людське, велике дякую. Саме в цей момент, саме в ці дні, в Україні формується справжнє громадянське суспільство. Брат за брата, свій до свого по своє. Створюється українська нація. Ще треба трошки поговорити, бо ще дві хвилини надо. До речі, з приводу ліхтариків. Включив свого ліхтарика, потім дивлюся, щось він не світить, і виявляється вже телефон сів. Не витримав такої долі. Добре. Ну, це твій ліхтарик. Я з приводу того, що у кожного нас своя зброя. Кожен допомагає Майдану як може. Хтось ріже бутерброди, хтось розносить чай, хтось стоїть на передовій, хтось привозить сюди ліки, хтось лікує людей. І от це крапелька до крапельки, вона формує океан. Ми співці. Наша зброя – це наша пісня, тому що в усі часи наші запорожці, наші повстанці, наші січові стрільці, наші ще лицарі середньовічні, ще з часів Руси України, вони йшли в бій завжди з піснею. Пісня завжди їх об'єднувала, як в радості, так і в скруті. Пісня – це невід'ємна частка нашого народу. Забери у українців пісню,
і під заборишених душ. Саме тому, мабуть, в 30-х роках винищували наших кобзарів. Саме тому забороняли нам у 70-х і 80-х роках ходити колядувати. Мабуть, хтось, мабуть, пам'ятає, так? Але мені дуже приємно, що зараз у Києві, ну я киянин просто кажу, що зараз, хоч родом із Полтависа, мені дуже приємно, що у Києві на Різдво ходить дуже багато колядницьких ватах із зірками, у строях, і співають справжні колядки. Обов'язково з козою, так на Маланії. Товариство, настав час державного славню України. Прошу готуватися. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воїненьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Наше діло ми положим за нашу називаю
кажуть до нас, українські народи, то щирі вірю в це слово, що має право так нас називати. Хоча нас тут є порівняно із цілим народом лише горстка, але насправді за нами стоїть народ. Тому що кожен з нас тут, у своєму серці, в любові, привіз тих всіх, хто лишився там, нас вдома. Всіх тих, хто нас сюди делегував. І тому з нами тут поруч стоять наші батьки, наші чоловіки чи дружини, наші діти, наші друзі, знайомі, родичі, а навіть ті незнані нам українці, ті несвідомі, ті окрадені, ті, які ще не, які ще переповіли комусь такому запутанню, ті, які ми ще маємо правду принести, вони також є з нами тут, якщо ми їх любимо і носимо у своєму серці. Тому я кажу, український народ. Ми зараз ці молитви помолилися за всіх тих, кого немає тут фізично. Але хто направду є поруч тут через ту любов, яку ми маємо до них. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенна Твоя Твого, бо Ти відродила Христа, спаси в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую за спішну молитву.
яка буквально ще новинка, де ми майже все розповіли, що цікавили, що ось вчорашній день. Але те, що ще є. Є така досить цікава постать у світовому, мабуть, бізнесі, Річард Бренсон. Він засновник бізнесу імперії Virgin. Бренсон вийшов до журналістів у Давосі у футболці з принтом дизайнера Ілії Стронговського, зробленого за матеріалом завдяки українського фотоспеціаліста, що грає для кордону ЛВФ у футбольній світі. Перед адміністрацією президента він отримав подарунок від української правди. Така цікава штука. Ну, ще говорили про те, що футбольні фанати об'єднуються у боротьбі проти тітушок, проти відбувається. Ми казали про те, що фанати донецького Шахтаря приєдналися до боротьби фанати київського Динамо, Дніпра щодо цього, Металіста, Луганської Зорі, Кропільської Зари, ну і там зовсім свіжа інформація, це вболівальники Криворізького Металурга, на жаль, вже не існуючого Криворізького Кривбасу, ну і вболівальники Карпати, Карпати Львів. Так що так от футбольні фанати також ну що, у нас декілька є відео, я думаю, що ми їх переглянемо зараз. А ви, нагадую, грійтеся, п'єте чай, бо власне не сійте на місці, змініть один одного. Ніч холодна, але треба стояти і головне, що повторюю, не сійте на місці. Чай, проходьтеся, підстрибуйте. Заинтересован в том, чтобы люди...